Атаку бачимо. Знову він з м'ячем вирізає, він у карний майданчик і це 2-0. Карпати подвоюють рахунок. 35-й номер. Швед. Швед. І 3-1. 3-1 то 3-1, але дубль Шведа. Карпати знову атакують. Діфранк віддає передачу м'ячу у штрафному майданчику. 2-1. 51 хвилина і Карпати знову виходять вперед. Мар’ян Швед. Опинився у штрафному майданчику. Швед в штрафному майданчику пробиває 1-0. Карпати виходять вперед. Карпати виходять вперед дуже просто. Очень зараз гравці Карпат. Підключення правим флангом від м'якушка. І Мар’ян Швед, відверто кажучи. Ні, не чув такого, але подивіться, що роблять зараз Карпати знову. Атакують вони через правий фланг на тренер. Мар’ян Швед зараз вийде. Швед! Мар’ян Швед забиває феєричний гол у ворота Олімпіка. Просто круто, браво. Яке переходження. Швидкість непрофіт попадає. Почекає партнерів пас. 1-0. 1-0 Карпати забивають. Мар’ян Швед. Мар’ян Швед помилився в минулому турі з Арсеналом. Тепер, я думаю, весною, але це була нижня шістка. А от сьогодні він з Динамо теж феєрить. Карпати пробивають. 2-0. Мар’ян Швед. Мар’ян Швед просить всіх помовчати. Я вам скажу, що... Зараз ти маєш право там є центральність. Цілком нормально, що розігрують гравці Карпат. Цей м'яч і виводять на ударну позицію Мар’яна Шведа. 1-1. Неймовірний гол від Шведа. Фіналістом Кубку України. Швед має простір, Швед розвертається. Чи буде пробувати Швед з ворота? 1-1.